І до нашого ефіру долучається Ігор Петренко, політичний експерт. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Ігорю, Україна готується зараз до експорту зерна, власне, морським шляхом. Але якщо Росія порушить свої зобов'язання, якою, власне, буде реакція світу? Як ви думаєте? Ну, це остаточна крапка в питанні того, чи є договороздатною Росія, чи немає. Та, зокрема, це і аргумент, який буде використовувати Україна щодо деяких наших партнерів, які починають говорити про те, що о, значить, треба вести перемовини, значить, треба Росію, значить, не перемогти. Ну, пам'ятаєте, да, заяви відповідно були Орбани, але не лише. Так само можемо згадати відповідно пропозицію до мирного врегулювання з боку італійського відповідно МЗС. Ну і час від часу так само ми чуємо певні такі голоси того, що от треба, значить, виходити на якісь мирні домовленості. Це чіткий показник того, що навіть в елементарному питанні, питання експорту зерна, питання тієї кризи, яку створили відповідно Російської Федерації, питання, які стосуються не лише України, Російської Федерації, воно стосується багатьох країн, африканських країн, країн азійських, відповідно, країн, на другому колі це буде стосуватися відповідно наших європейських партнерів, відповідно, і не лише вони, от не здатні навіть забезпечити елементарні домовленості. Тому, вочевидь, що про будь-яке щось інше, відповідно, і більше немає сенсу навіть абсолютно і говорити. Але ж нещодавно росіяни вдарили по Одеському порту, і от в ООН, здається, заявили, що ну, це не порушення цих домовленостей, тому і ніякої реакції не було. Ну, дивіться, на жаль, ООН не виконує ті функції, на які, в принципі, на нього покладені, ті головні завдання, які першопочатково ставилися відповідно перед цією організацією. Про це неодноразово відповідно заявляли і президент України, і не лише. І експерти говорять про те, що треба їх відповідно реформувати. Тому дійсно, ну, слабка була заява, але тут ключове полягає в чому, що ще поки що якраз зараз іде час, поки все організується. Да? Тобто треба визначити відповідні коридори, ми ж не розміновуємо, значить, та визначаємо фарватер, грубо кажучи, по якому вони можуть відповідно рухатися, свою частину відпрацьовувати відповідно ООН, як там спостерігача, свою частину відпрацьовує і Туреччина, як країна, яка буде так само відповідно здійснювати контроль. Тому ключовим тут буде якраз от за тиждень десь приблизно, можливо за декілька, коли почнеться безпосередньо рух, це завантаження, це захід суден, потім їх завантаження і потім далі безпечний прохід. Тоді, очевидно, і будуть робити висновки. Але я абсолютно погоджуюся з тими, хто говорить, що це доволі погані відповідно сигнали, дзвіночки з боку Російської Федерації. Але насправді вони цим собі зроблять набагато гірше. Хоча, знову ж таки, а чого ми дивуємося? Да? Дивіться, от наші партнери пішли на певні поступки щодо Росії, зокрема, значить, повернули цей газотурбіни, там, турбіни оці, так, ну, повернули вони, правда, Німеччина, але розуміємо, це для того, щоб там Північний потік-1, він, відповідно, міг працювати. Що ми робимо, маємо сьогодні? Знову ж таки, заяви Росії, що вони не будуть постачати і так далі, штучно, відповідно, зривають контракти. Тому треба зрозуміти вже відповідно нашим партнерам, це те, що лише максимальний тиск на Російську Федерацію, посилення відповідно санкцій, про це, зокрема, звернення казав президент, це 8-й пакет вже треба, да, тому що 7-й, ну, є до нього певні питання, ну, добре, що він загалом відповідно є, але можна було відповідно жорсткіше. Значить, 8-й тоді треба робити жорсткіше, треба рухатися до того, щоб Російську Федерацію визнавати країну спонсором тероризму, що фактично буде сприяти її повній відповідної ізоляції і тому, що з нею відповідно ніхто не буде мати справи. А як ви вважаєте, ну от США начебто збираються визнати Росію Україною спонсоркою тероризму? Як ви вважаєте, чи визнають все-таки вони, чи підуть на цей крок? Я думаю, що підуть. Можливо, це не питання там декількох днів, а можливо, навіть відповідно тижнів, але ми бачимо дуже принципову позицію Конгресу Сполучених Штатів Америки, ми бачимо заяви відповідно Ненсі Пелосі, вже відповідні резолюції навіть були ухвалені. Тому зараз це питання з одного боку бюрократичних деяких процесів, а з іншого ми повинні розуміти, що це фактично безповоротний процес. Тому що, наприклад, відмінити цей статус, да, набагато складніше, ніж його відповідно запровадити. Тому, вочевидь, ще залишають якийсь певний люфт для Росії, показати якусь більш відповідну конструктивну позицію. Але, як ми бачимо, Російська Федерація повністю ігнорує всі ці люфти, які, відповідно, їй залишають. Тому, я думаю, що просто іншого виходу не буде. І Сполучені Штати Америки все ж таки вони на це підуть. Пане Ігорю, от, власне, в Африці зараз теж відбуваються певні політичні події. Туди поїхав з турне Лавров.
Як ви гадаєте, чи може він домовитися про постачання от нашого краденого зерна? Чи можливо таким чином, ну, він поїхав для того, щоб шукати друзів Росії? Дивіться, Лаврову треба чимось займатися. В ситуації вже фактично, ну, не повної, да, але максимально близької, відповідно, до повної і міжнародної ізоляції Російської Федерації, вони дійсно намагаються шукати, і, зокрема, для свого власного внутрішнього такого ринку, вжитку, от показувати, от дивіться, значить, ми тут розвиваємо, дивіться, африканські країни, вони були під колоніальним гнітом, це ж хорошо лягає в їх концепцію з приводу того, що, значить, Захід такий поганий, що от вони тут в Україні, ж теж вони ж не з нами воюють, якщо вони знали, да, вони і тут з НАТО, відповідно, так? Тільки НАТО, напевно, відповідно, про це не знає. І це лягає, що от, значить, ми шукаємо серед, ну, скажімо, пригноблених, відповідно, значить, собі союзників, просто у них немає абсолютно іншого вибору. В даному випадку африканські країни, можливо, деякі і будуть щось там у них там закуповувати, спробувати, але, ну, насправді, це буде величезний ризик отримання вторинних, відповідно, санкцій з боку, відповідно, наших партнерів. І для багатьох африканських країн це буде, ну, доволі такий серйозний. Але давайте не забувати, що значна частина африканських країн, зокрема, в які поїхав і Лавров, вона є доволі бідною. І, як правило, якщо ви їм даєте якийсь невеличкий там контракт або деякі мільйони, на жаль, у Російської Федерації ще залишаються відповідні кошти, то вони будуть і підігрувати вам в ООН голосувати резолюції, можливо, будуть приїжджати на якісь заходи, типу там Петербурзький економічний саміт. Ви пам'ятаєте, да, хто були там із запрошених іноземних гостей? Таліби? Прекрасно. ДНР, ЛНР? Чудово, не перевершено. Ну, приїдуть, значить, ще, значить, деяких країн. Але тут варто відзначити, що Україна, до речі, не пасте задніх з точки зору розширення географії своєї підтримки. Та сьогодні, от у нас був очільник, відповідно, Гватемали. Так, ми з Латинською Америкою. Ми намагаємося Індонезії. От очільник так само приїжджав в Україну. Ми розвиваємо ті напрями, про яких у нас на які за якими у нас раніше було, ну, скажімо, обмежений певний такий функціонал, і це теж доволі важливо, тому що нам потрібно збільшувати партнерів, відповідно, України, тих країн, які підтримують, і, зокрема, відповідно, в ООН, але і не лише. Це в цілому доєднання навіть до форматів, наприклад, Рамштайму, да? Присутність навіть, ну, не те, щоб формальна, але там долучення в тій чи іншій формі, це для нас так само, відповідно, є доволі важливим. А, ну, Лавров, це більше, знаєте, історія про те, що треба щось розповідати своєму власному населенню і казати, що от ми чимось там займаємося, з кимось розвиваємо, і нас хтось підтримує. Це, як пам'ятаєте, так само було Петербурзький економічний форум, і там Сіманян каже, що от там все одно залишається більше країн, які, значить, або нейтрально ставляться, або не долучилися там до санкцій і так далі. Ну, чудово, якщо подивитися на географію, ну, країни умовно третього світу, правда, не знаю, чи зараз толерантно відповідно так казати, ну, навряд чи вони будуть серйозною, відповідно, опорою і підтримкою Російської Федерації. А загалом я вважаю, що чим далі Росія буде себе поводити так, як вона зараз поводить, ну, тим менше буде взагалі країн, які будуть мати з нею відповідно якісь контакти. Це, в принципі, добре для нас. Ну, до речі, Китай теж перестав фінансувати одну з важливих програм. Як ви вважаєте, невже Китай буде і далі відсторонюватися від Росії? Будь ласка, коротко, тому що у нас закінчується ефірний час. Китай абсолютно нічого такого не робить, що може його скомпрометувати у відносинах з Російською Федерацією. Жодні товари подвійного призначення, жодні порушення відповідно тих санкцій, які є на сьогоднішній день. І так само Китай і буде далі проводити свою політику. Там, де можна, він буде, тому що він отримує бенефіт, там шалені там знижки. Там, де не можна, він цього відповідно не буде робити. Тому наше завдання — це робити так, щоб багато, не більше всього було того, чого не можна робити відповідно Російською Федерацією для будь-якої країни, яка вважає себе там цивілізованою і яка, ну, розуміє важливість глобальних зв'язків. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний, що в цей пізній час ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Навзаєм. Це був Ігор Петренко, політичний експерт.